Вітаю, друзі! В ефірі програма «Спорт Лайф» та її ведучий Роман Стельмах. Сьогодні будемо говорити про тайквондо. І цього разу гостем нашої студії став голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тайквондо ITF Андрій Данищук. Андрію, радий вітати тебе знову в нашій студії. Дякую, також радий. Знаю, нещодавно наші спортсмени, наші тайквондисти виступали на міжнародному турнірі у Дніпрі під назвою «Ukrainian Championship 2019». Як виступили, що привезли з собою? Ну, ці змагання були найважливішим стартом для нас в цьому році, тому що всі спортсмени дуже наполегливо готувалися, і ми готувалися. Ці змагання носили статус офіційних в Міжнародній федерації тайквондо, тому що якщо турнір носить статус офіційних, то на нього приїжджають обов'язково, контролюють майстри високого рівня з Міжнародної федерації тайквондо, які відправляються. І на ці змагання були відправлені два дуже провідних майстри, володарі 8-го і 7-го данів. Майстер Хосе Майдана з Аргентини і майстер Фернандо Перес з Іспанії. От вони перед цим, за день до цього, був проведений міжнародний суддівський семінар, в якому взяли представники трьох країн: Україна, Албанія і Молдова. От, а після цього були змагання. На превеликий жаль, декілька країн не приїхали. Навіть такі сталися. Це які? Такі, як, наприклад, Чехія, такі, як, наприклад, Польща, тому що сталися в них непередбачувані обставини. Наприклад, Чехи попали в аварію на території нашої держави. На превеликий жаль, змушені були повернутися назад. В аварії вціліли? Все гаразд? Вціліли, але отака неприємна ситуація. І, на жаль, вони не доїхали, не привезли команду. Були тільки представники з Молдови, за що ми їм дуже вдячні. Цей турнір – це статус міжнародного і досить такий високий рівень. Так що вдалося завоювати? Які медалі? Наші спортсмени, у нас була досить така маленька команда, я би сказав, це з Івано-Франківської області, найменше на цьому турнірі, всього 16 спортсменів. І нам довелося завоювати 9 золотих нагород. Для прикладу, команда з Києва, у них було понад 50 чоловік, вони завоювали 15 золотих нагород. Тобто, звичайно, якби ми вивозили, якби у нас фінансові можливості нам дозволяли, ми б вивозили набагато більше спортсменів. Крім золота, більше нічого не взяли? У нас також біля 9 срібних і порядка 15 бронзових нагород. Тобто нагороди таки заробили і досить такі великі кількості, спортсмен... зважаючи на кількість спортсменів. А наскільки сильними були суперники? Суперники були... Крім українців, були ще й збірна Молдови. Так, дуже хороший рівень був у Молдови, як завжди. Вони також завоювали кілька золотих нагород, але, напевно, та незначима команда, збірна України, все одно представники Дніпра взяли вгору на цих змаганнях перше місце. Ну, ми стараємося вивозити спортсменів. У нас є дуже хороші спортсмени, але, на превеликий жаль, через фінансову недоступність багатьох турнірів, особливо зараз останні місяці, у нас було порядка 3-4 виїзних турнірів. І дуже важко зібрати людей ще раз і знайти витрати ці можливості. Витрати покриває федерація, чи це спортсмени з власної кишені? Це все лягає фактично на плечі батьків. Як завжди, ми стараємося це донести, тому що федерація, звичайно, ми покриваємо ті організаційні витрати, яких є дуже багато. Наприклад, на цей турнір були майстри запрошені, і треба було проплатити повністю всю дорогу їхнє перебування. Це дуже великі витрати, і тому є проблема трошки з цим. В принципі, як і майже всьому українському спорті. Трошки більше розкажи про наших золотих медалістів, що це за хлопці. І, власне, я так розумію, це був юніорський турнір, чи все-таки там були різні вікові категорії? Там були різні вікові, так. Від 5 років. Хочеться відзначити найкращих, напевно, на цьому турнірі. Це, звичайно, наш спортсмен, уже володар чорного поясу, Микіцей Олександр, йому 14 років, от зараз виповнилось 15. Дуже хороший рівень продемонстрував, декілька таких дуже важких, виснажливих поєдинків, зайняв перше місце в своїй ваговій категорії по спарингу. Ну, також хочеться, багато є дітей також, ну, всіх не можу перелічити, тому що для мене спортсмен стає серйозного рівня, коли він вже там, наприклад, з 14-15 років, з юніорського рівня, тоді вже серйозніше змагання, тому що дитячі можна вигравати дуже багато, можна бути по дітях там суперчемпіоном, але коли ти переходиш в юніорський дорослий вік, вони нічого там не показують. От тому для мене завжди показник, от в юніорах, що ти покажеш, або в дорослих, от там і ветерани наші, це 36+, виступали категорія, і навіть президент Федерації Молдови виступав в цій категорії, і по ветеранах йому понад 45 років. І наш спортсмен, 36 років, Василь Іванійчук, його здолав у фіналі, зайняв перше місце. Отака. Здолав голову федерації. Так, це теж непоганий здобуток. Це, я так розумію, все твої підопічні.
Так, мої і наших трьох тренерів, які також входять в мій осередок. Це мій батько Данищук Сергій Юрійович, який мене привів в цей вид спорту. Це Качкан Володимир і Курочка Те. Це вже мої вихованці. Як готували своїх підопічних до цього турніру? Наскільки довго тривала ця підготовка? Можливо, є якісь секрети успіху? Все-таки 9 золотих медалей, ну, досить непоганий результат. Досить непоганий, але ми би хотіли більше. Я завжди кажу, їде 16 чоловік, треба старатися привезти 16 золотих нагород. Так, а чого не вистачило для цього? Не вистачає, все ж таки, конкуренція висока. І не вистачає, була б у нас кількість. Звичайно, я думаю, поїхали б ті спортсмени, які набагато краще виступають у нас тут на місцевих турнірах, але вони не поїхали через фінансову можливість, неможливість цього, ну, от такий результат. Але ми будемо старатися різними методами вже самі допомагати, щоб виїжджали більше. Це впирається в фінанси. Все назавжди впирається. Як побудована взагалі така фінансова структура? Тхай-кво-до – це є дуже популярний вид єдиноборства. Надзвичайно популярний. Надзвичайно популярний, але як фінансується? Чи це все йде знизу, чи, можливо, є підтримка зверху, або, можливо, якось комбіновано? Хочу сказати, що останні роки нам дуже сильно допомагає в плані проведення змагань місцевого рівня. І зараз у нас на жовтень планується теж серйозний такий майже міжнародний турнір. Буде вже, я думаю, багато країн запрошено, може, у них буде вже можливість приїхати. Нам дуже допомагає департамент молодіжної політики та спорту і правління спорту. Тобто йде від місцевої влади? Так. Підтримка? Так. Без них дуже важко, чесно кажучи, тому що вся ця підтримка, вона базується завжди на тому, як відкликнуться ці структури урядові до нас і управління на місці спортивне, щоб вони розуміли значимість тих турнірів. А чи є можливість якось комерціалізувати цей вид спорту, власне, як футбол або баскетбол? Ми над цим думаємо, але федерація, на жаль, поки що, ну, не приймає таких, щоб це став такий спорт, як то кажуть, комерціалізованим. Це він має війти в олімпійську систему олімпійських ігор. А це вже трошки, як то кажуть, інша парафія. І тут все набагато є свої нюанси, тому що в тхай-кво-до зараз нашу федерацію, наприклад, президентом є син засновника, гранмайстер Чой Джунхуа. Наприклад, якщо б ми ввійшли в систему Олімпійських ігор, ті чиновники, які мають дуже багато грошей і хочуть розвивати цей спорт, вони б захотіли очолити таку федерацію. І, напевно, вже б на чолі цієї федерації були б не майстри наші, не заслужені люди, яким дійсно мають честь бути там, а от ці чиновники, і вже хто його знає, яке б було управління. Це вже більш таке глобальне питання. Насправді, повертаючись до підготовки до турніру, власне, які секрети цієї підготовки, як налаштувати юнака на боротьбу, аби в нього не було цього мандражу, аби він дійсно показав себе як з найкращої сторони? Ну, тхай-кво-до є 4 розділи у нас, слава Богу, які дають можливість проявити себе всім спортсменам. Є основний розділ – це спаринг, як завжди, коли спортсмени міряються, хто з них сильніше. Це, напевно, найскладніший розділ, тому що тут спортсмену потрібно показати, напевно, всі свої якості. Особливо тут на перше місце завжди виходить характер. Звичайно, у нас є спортсмени, дивишся, техніка фантастична, а характеру немає, він програє поєдинок, хоча спортсмен набагато нижчий технічним рівнем. Є розділ формальні вправи туль, де вже конкретно спортсмени змагаються в техніці. Тут уже якби бою нема, контакту нема, але тим більше є переживання, хвилювання, може забути вправу. Це також для дітей є дуже корисно, тому що воно заставляє працювати пам'ять їхню. Дуже багато, велика кількість вправ, вона заставляє працювати. Є розділ спецтехніка, де спортсмени в висоту стрибають і ногою дістають певну висоту дошку. Є розділ силовий тест, де спортсмени пластикові дошки стандартні розбивають на місці на силу. Це те, що ми можемо часто бачити на відео. Так, є у нас. Це краса тхай-кво-до. Ти згадував про плани вже на змагання наступні. Розкажи про цей масштабний міжнародний турнір, який планують провести вже тут, в нас. В нас в Івано-Франківську планується цей турнір. Ну, звичайно, будемо старатися, щоб приїхала максимальна кількість країн. Зараз серед запрошених є 6 країн. Які саме країни? Це є Албанія, це Польща, це Молдова, це Греція і Італія. Хто буде найсерйознішим суперником для наших спортсменів? Та команда, яка буде найчисленніша на цих змаганнях. Тобто це впирається в число? Завжди, завжди. Можна привезти, звичайно, можна привезти 2 спортсмена, вони виграють 2 золоті, але їхній результат буде капля в морі на загальних змаганнях. Тому ми стараємося, ну, хочемо, щоб приїхало дуже багато спортсменів. Ми стараємося це все організувати тут гарно на місці, продемонструвати нашу таку домашню атмосферу, щоб вони відчули це. Чи впливають такі турніри і Ukrainian Championship, і от цей, що буде в Івано-Франківську, на популяризацію тхай-кво-до
як виду єдиноборств у нас в області? Чи є оцей фідбек? Вони дуже впливають, але, звичайно, кількість тренерів має рости, спеціалістів з цього виду спорту. Ми стараємося це розвивати. І має рости рівень взагалі спортсменів, щоб на нас приїжджали. Якщо не буде рости рівень спортсменів, люди цього не будуть бачити. Вони не будуть бачити тих поєдинків яскравих і не буде на що дивитися. Звичайно, як і в футболі, якщо немає видовища на команду, ніхто не прийде дивитися. Так само і в тейквондо. І ми стараємося виховувати такі персоналі, щоб можна було до нас через них, щоб інші країни дивилися, що от у нас є там 15-20 дуже хороших спортсменів з того ж Івано-Франківська. Вони будуть знати, що можна вести там конкурентна команда. І це допомагає їм готуватися теж до чемпіонатів серйозних, таких як чемпіонат Європи, світу. Це туди ми всі прагнемо. Хто може стати тренером з тейквондо? Тобто що ця людина має мати за спиною? Ця людина має мати за спиною, в першу чергу, якийсь певний багаж досвіду роботи з дітьми, якісь відчуття того, як це має виглядати. Тому що є дуже багато талановитих спортсменів, які досягають фантастичних результатів, але він не має педагогічного досвіду, він не має педагогічного таланту. Оце саме головне. І розвиватися йому немає смислу в цій сфері. Він краще хай виступає на змаганнях, він хоч там результат дає, ніж він буде йти в тренерську діяльність, його спортсмени будуть просто падати рівнем. Ми будемо з цього року, у нас вже троє ветеранів здали успішно іспит на чорний пояс перший дан. І я сподіваюся, що вже з вересня хоча б один-двоє з них займуться вже тренерською діяльністю. Ми сьогодні говорили про проблеми з фінансуванням. Тобто дуже часто фінансовий тягар падає на плечі самих спортсменів. З іншого боку, ти згадував, що є дуже багато талановитих спортсменів, які активно розвиваються і класно, і добре себе показують на міжнародних змаганнях. Якими ти бачиш перспективу тейквондо в нас в області там в 5-річній перспективі, 10-річній? Якщо ми будемо так стрімко рухатися, як ми, в принципі, зараз це робимо, виїжджати на всі турніри, брати участь у всіх заходах, якщо в нас будуть відкриватися нові школи, ми на це надіємося. І от зараз, дуже багато якщо, на жаль. Якщо, тоді в нас є шанс вивести цей рівень тейквондо на дуже високий. Ну, в принципі, я і так вважаю, що у Франківську тейквондо дуже сильно розвинуто. Ну, ми будемо старатися підтримувати цю тенденцію. Будемо сподіватися, що так і буде. Андрію, я дякую тобі за цю розмову. Дякую. На сьогодні все. Любіть спорт, підтримуйте своїх і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Раї».